Підписуйтесь, завжди цікаво про медицину. А сьогодні говоримо про застой жовчі. Що робити, щоб позбутися застою жовчі? Всім привіт! Незважаючи на те, що я зараз зайнята, бо готуюся до конкурсу Місіс Юро, в якому буду брати участь як Місіс Юкрейн, я все ж таки пам'ятаю, що я обіцяла приготувати відео про застій жовчі. І так, що ж робити при застої жовчі? Значить, по-перше, слід харчуватися часто, 4-5 разів на день. Адже саме коли ми пропускаємо прийоми їжі, ми найбільше провокуємо застой жовчі. Крім того, включити в раціон більше каш, не виключати повністю жири, що я вже говорила в попередньому відео. А, наприклад, оливкова олія буде навіть дуже корисною при харчуванні людей з застоєм жовчі, адже вона є олією, яка жовч розріджує, хоча при застої корисна будь-яка олія. Можете вживати як оливкову, так і хто, наприклад, має проблеми з судинами, може брати ляну, вона також дуже смачна. Також корисними будуть такі трави. Кульбаба, але вона має жовчогінну дію, не можна тим людям, в кого жовчно-кам'яна хвороба. І можна листочки позбирати або корені викопати, бо вже на осінь йде. І варити собі чай. Чайна ложка кульбаби на стакан води. Має гіркуватий смак, і саме цей смак стимулює відтік жовчі. Також, якщо ви кофеман, пам'ятайте, що кава загущує жовч. А от, наприклад, цикорій, який наш львівський навіть виробник Галка робить, навпаки, сприяє відтоку жовчі. Крім того, він покращує роботу підшлункової. Далі беремо різні такі, робимо дихальні вправи, коли дихаємо діафрагмою. Взагалі наступного тижня я планую дати вам вправи при застої жовчі, оскільки вони є, як можна робити і при жовчно-кам'яній, і при просто застойному жовчному міхурі. Корисні такі трави, як парило, пижмо, вони також мають пижмо жовчогінну дію, а також вбивають глисти, які я вже говорила, можуть бути причиною каменів в подальшому. Ну і остання така проста порада. Якщо ми чуємо важкість, що їжа погано перетравлюється, дуже просто взяти, натискаємо на середину реберної дуги, заходимо під неї пальцями і відпускаємо. Це є точка жовчного міхура, і ми механічно виштовхуємо жовч. Так можна швидко собі допомогти, коли вам погано стало після їжі. Слід також пам'ятати, що наша рухова активність дуже стимулює відток жовчі, а також покращує секрецію, коли ми вживаємо достатньо води. Коли ми п'ємо води замало, жовч, як і всі секрети в нашому організмі, буде звісно гуснути. А оце діафрагмальне дихання, що я вам вже говорила, заключається в тому, що ми набираємо повітря максимально скільки можемо, і ще чуть-чуть треба піддихнути, щоб наша діафрагма опустилася максимально вниз. На цьому максимальному вдосі затримуємо дихання і тоді максимально видихаємо, щоб діафрагма піднялася максимально вгору. Я вас всіх дуже люблю, ваші коментарі, лайки для мене дуже важливі, важливо, що ви підписуєтесь, бачите, там можу, не можу, зайнята, не зайнята, в будь-яких умовах знімаю відео. А також прошу писати, які би ще вам були важливі теми, щоб я готувала саме необхідне, було для вас максимально корисно. Люблю всіх, цілую і скоро будете мене бачити в Іспанії на Місіс Юроп.